хотів би звернути увагу, що Україна цього тижня веде інтенсивні міжнародні комунікації. Про це свідчить сьогоднішній виступ в українському парламенті віце-президента Сполучених Штатів Байдена і інтенсивна програма, в тому числі з нашими європейськими партнерами. На цьому тижні відбулося чергове засідання Ради асоціації Україна-ЄС. Хотів би підкреслити, що це вперше в історії України, коли прем'єр-міністр України, українська сторона, головувала на засіданні такої ради в Брюсселі. І це є яскравим підтвердженням того, що Україна, український народ і українська держава рухається шляхом інтеграції з Європейським Союзом і наближення до стандартів європейської сім'ї. Вчора відбулося засідання, на якому обговорювалися рух виконання угоди про асоціацію, виконання другої фази безвізового режиму і затвердження нової програми східного партнерства, яке очікується, голосування якого очікується і прийняття найближчим часом у Європейському Союзі. Також ми торкнулися обговорення підготовки України і Європейського Союзу до застосування широкої зони вільної торгівлі, яка повинна почати застосування з 1 січня наступного року. Окремо торкнулися реформи державних фінансів, системи юстиції та роботи в певних секторах української економіки. Важливо відмітити, що в роботі Ради асоціації, окрім міністрів, приймали участь представники парламентського комітету асоціації. Це теж є певною новацією, яка відбувається в наших стосунках з Європейським Союзом. Тепер щодо санкцій, які обговорювалися, і українська сторона, і європейська сторона підтвердили свою позицію у незмінності продовження застосування до Російської Федерації санкцій як плати за агресію і агресивну політику, яку Кремль здійснює стосовно України. Це стосується анексії Криму, це стосується підтримки терористів на Донбасі. І дуже важливо, що в сьогоднішній промові віце-президент США Байден теж про це говорив. Спільна позиція є до того моменту, спільна позиція України і Європейського Союзу є наступна, що до моменту виконання повного виконання мінських домовленостей, мінських угод, санкції з Російської Федерації зніматися не будуть, і ми очікуємо продовження вже найближчі тижні застосування санкцій проти Російської Федерації. Щодо довгоочікуваного безвізового режиму для українців, було обговорено виконання взятих на себе Україною зобов'язань, і ті оцінки, які українська сторона почула за результатами нашої роботи з сторони Європейського Союзу, дає нам очікування, що 15 грудня буде оприлюднений позитивний висновок Європейського Союзу, і це дасть можливість в перші місяці 2016 року прийняти всі рішення щодо застосування безвізового режиму і впродовж 6 місяців почати виконання цієї довгоочікуваної процедури для громадян України, для подорожей України Європейського Союзу. Окремо ми говорили про виконання Україною стратегії реформи публічного адміністрування і як частини цієї стратегії прийняття закону про державну службу. Ми очікуємо, що в четвер на цьому тижні Верховна Рада буде голосувати за закон про державну службу в новій редакції. Фракція Народного фронту буде підтримувати, і ми очікуємо, що наші партнери по коаліції також підтримують цей закон в цілому, і це буде початок широкої реформи публічного адміністрування в Україні. Окремою темою ми торкнулися будівництва Північного потоку 2, який Російська Федерація намагається здійснити. Європейський Союз підтвердив, що вони сприймають можливість будівництва виключно на економічних основах, і
вимагають від Російської Федерації, щоб розгляд цього проекту відбувався з точки зору виконання третього енергетичного пакету. І з огляду на це європейська сторона підтвердила, що на сьогоднішній момент лише на 15% використовуються північні газопроводи, які вже існують, і висловила своє нерозуміння необхідності економічного обґрунтування будівництва Північного потоку номер 2, чим підкреслила, що це є виключно політичне рішення, яке може завдати Україні, українському бюджету шкоди в межах 2 мільярдів доларів, для Словаччини в межах 800 мільйонів доларів і для Польщі в межах 400 мільйонів доларів, що є неприпустимо для наших партнерів.